Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звуть Білок Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами плести таку чудову спідницю макраме, сітку. На резинці ми її будемо робити, щоб зручно було одягати і знімати. І підписуйтесь, ставте вподобайки. І зараз будемо приступати до роботи, розкажу про матеріали. Для спідниці вам знадобиться ось така резиночка. Я її використовую, тому що це зручніше, буде зручніше одягати та знімати спідницю. Берете стільки, скільки у вас талія. Ну і трошечки так, вона ще розтягується. Ниточки, щоб зшити цю резиночку. І 22 відрізки по 4 метри шнура. Я використовувала шнур Cord Yarn, це бавовняний шнур товщиною 4 мм. Можна брати якийсь інший шнур, але просто, щоб він був 3-4 мм товщиною. Зшиваємо нашу резиночку. Звичайними нитками. І звичайним шовчиком. Вдягаємо цю резиночку на манекен, або, наприклад, на горизонтальній поверхні ви можете зафіксувати її просто скотчем і плести спідницю просто на столі. Мені зручніше на манекені, хоча він у мене худий, а в мене талія трошки більша за нього, тому я ще зафіксую булавками, щоб вона не зміщувалася. Так, і починаємо нав'язувати на нього наші відрізочки шнура. Нам потрібно цей відрізок скласти вдвоє, бачите, ось так. І в серединці у нас така петля виникає. Ми беремо цю петлю під резинку, ось так пальці в неї, і хвостики шнура витягаємо назовні. Так, все перекрутилося. Ось так. Все. Затягнули. І одягаємо наступний шнур. І так, всі 22 шнурочки ми нав'язуємо на нашу резинку. Потім, коли ви вже їх нав'яжете, ви можете їх розмістити рівномірно, щоб вони були на однаковій відстані один від одного. І ось так затягуємо. Коли ми розмістили рівномірно всі відрізочки, ми починаємо зав'язувати вузлики. В нас будуть вузлики, тому що якщо робити вузлики звичайні, тому що якщо робити вузол з двох ниток в техніці макраме, він потім починає ковзати, між собою вони починають ковзати, тому гарніше воно тримається звичайним вузлом. Ми беремо ниточку від одного нав'язаного секції, від другої нав'язаної секції, бачите, ось так от між собою їх з'єднуємо, приблизно десь 4 см довжиною. І ось так, тримаючи пальцями їх з'єднаними, ось так, просто зав'язуємо тут вузол. Так. І затягуємо його на висоту десь 4 см. Затягуємо так добренько, плотно, щоб воно не розв'язалося. І тепер переходимо до наступної секції. Також по 4 см відступили і зав'язали вузол.
Якщо у вас буде десь нижче, десь вище, нічого страшного, воно на готовому виробі не видно. Тому що відступи на резинці можуть бути більші чи менші. І так, по всьому периметру, по колу ми робимо перший рядочок вузликів. Ми з вами проплили перший рядочок по колу, і тепер так само ми беремо одну ниточку від одної секції і одну ниточку від другої. І будемо знову робити вузлики. З цього моменту ви вже можете брати трошки побільше вузлики, побільше відстань, десь по 5 см. І вже в нас будуть формуватися такі ромби. А можете залишити і 4 см, дивлячись на те, як ви хочете, щоб у вас виглядала спідниця більш такою цупкою в плетенні, чи щоб було побільше дірочок. Ну, щоб дірочки були великі чи маленькі. Ви можете регулювати за вашим бажанням, як близько ви хочете розташовувати ці вузлики. Але намагайтеся, щоб вони з ряду в ряд були приблизно однакової довжини. І таким чином ми плетемо по колу. Наступний ряд ось у нас буде вже знову в шахматному порядку, в шаховому порядку. Ось тут, бачите, знову від одної секції і від другої секції також вузлики. А ви плетете донизу, скільки у вас зріст, дивлячись на те, і якої довжини ви хочете спідницю. 4 метри розраховані на зріст приблизно до 175 см. Спідниця мені була нижче коліна. Ну і ще залишилися китиці внизу. І так по колу ви плетете з ряду в ряд, нічого не змінюючи, просто робите вузлик за вузликом. Ми з вами проплели всю довжину спідниці, дівчата. Я її розмістила вище, тому що вона довга. Виходить, і мені зручніше було її плести вище, розмістивши. Але, у мене короткий манекен, я вище за нього. Рахуємо рядочки, скільки ми з вами проплели. Дивіться, це не рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядочків. По останній вузол, останній ряд вузлів у нас довжина 80 см. І тепер беремо ножиці і рівняємо хвостики по найкоротшому, щоб вони всі були однієї довжини у вас на спідниці. Ось так. Все, ваша спідниця готова, можна її міряти.